А тепер так говорить Господь, Творець твій Якове, і твій сотворитель Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, прикликав тебе твоїм ім'ям, ти мій. Чи через води йтимеш, я з тобою, чи крізь ріки тебе не затоплять, чи підеш крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не обпалить. Бо я Господь, твій Бог, святий Ізраїля, я твій Спаситель. У викуп за тебе я дав Єгипет, Етіопію та Саву замість тебе. Тому що дорогий ти в мене і цінний, і я тебе люблю, людей даю за тебе, народи за твою душу. Не бійся, бо я з тобою. Зі сходу приведу твоє потомство, зберу тебе з заходу, півночі повелю, віддай їх, а півдню не затримуй. Приведи синів моїх здалека, дочок моїх із кінців світу, усіх, хто зветься моїм ім'ям, кого я створив собі на славу, кого витворив і зладнав. Виведи люд сліпий, хоча він має очі, глухих, хоч вони мають вуха. Нехай зберуться усі народи разом, нехай зійдуться усі люди. Хто з них прорік це, проголосив нам перші пророцтва? Нехай поставлять свідків від себе і докажуть, щоб, вислухавши їх, можна було сказати: «Це правда». «Ви мої свідки, Слово Господнє, і мій слуга, якого я вибрав, щоб ви знали і вірили мені та зрозуміли, що це я. Не було Бога, який міг би бути створений переді мною, і не може бути такого, що був би створений по мені. Я Господь, нема Спасителя, крім мене. Я оповів, спас, оголосив, а не чужий Бог між вами. Ви мої свідки, Слово Господнє, я Бог». «Я Бог від віку, нема нікого, хто увільнив би з руки моєї. Вченю щось, хто змінить?» Так говорить Господь ваш Відкупитель, Святий Ізраїля. «Задля вас я посилаю до Вавилону посольство, я розіб'ю засуви по темницях, халдеї будуть плакати, ридати. Я Господь, Святий ваш, Творець Ізраїля і Цар ваш». Так говорить Господь, що відокрив дорогу в морі, стежку у великих водах, що вивів колісниці і коней сильне військо, але всі разом полягли і не встануть більше, погасли, наче гніт згасли. Не згадуйте про те, що було, не думайте про давнє. Ось я творю новітнє, воно ось-ось уже сходить. Чи ж ви його не впізнаєте? Я прокладу дорогу в пустині і на безлюддях ріки. Звір дикий буде там мене прославляти, шакали й струсі, бо я дам воду в пустині і на безлюддях ріки, щоб напоїти мій вибраний народ. Народ той, що я утворив для себе, хвалу мою звіщатиме. У цьому тексті Ісая звертається до народу, який перебуває в полоні. Власне, з 40-ї глави маємо тексти Ісаї, які були написані, скоріш за все, у період Вавилонського полону. Момент дуже складний для Ізраїля. І тому вся ця 43-я глава, вона націлена на те, щоб дати народові надію. І більше того, Господь говорить дуже такий незвичний, цікавий спосіб. Певні слова його ми вже чули в багатьох пророчих текстах. Говорячи до Якова, до Ізраїля, він каже: «Не бійся». Не бійся, бо я тебе викупив і прикликав тебе своїм ім'ям. Тобто Господь сам звертається до Ізраїлю і нагадує, що він був створений, був сформований, був покликаний Богом для чогось особливого. І що цікаво, що Господь каже, що Ізраїль справді проходить важкий момент випробування. Він це говорить через метафору води, що ти йтимеш через воду, через ріки, через вогонь, але жодна з тих стихій тобі не завдасть шкоди, не завдасть тобі жодної проблеми і болю. І причина цього є, тому що я є Бог, Господь твій. Бог, святий Ізраїля, твій Спаситель. І це дуже цікаво, тому що Господь, він показує, що
власне, це випробування, цей період дуже важкий для Ізраїля, він пройде, що він буде разом зі своїм Богом. І жодна стихія, жоден народ, жодна велика імперія не зможе йому зашкодити. І більше того, Господь, немов, звертається на різні сторони світу. Він звертається до півночі, каже, віддай їх, поверни назад тих всіх, хто були розселені у діаспорі, потім звертається до півдня, і весь цей люд, він буде повернутий. Вони повернуться назад у свою власну землю. І далі, в наступних віршах Господь дуже цікаво, він говорить до народу, що ви є моїми свідками, ви є ті, котрі мають говорити про мене, мають про мене свідчити, а я буду той, який буде вас захищати, той, який створив вас, і я є ваш спаситель. І що цікаво, що він знов і знов наголошує на тому, що він є творцем Ізраїля, він є той, котрий визволить цей народ, і більше того, Господь немовби говорить своєму народові, признається в тому, що він його любить. Любить, і він є єдиним його царем, його єдиним Богом і єдиний святий. І для того, щоб цей народ зміг повернутися, зміг знову стати своїм народом Божим, він каже, що я готовий прокласти дорогу в пустелі, а на безлюдді, там, де степи, там, де немає нічого, є посуха, покласти річки. Тобто Господь готовий втрутитися в цей природній хід речей, і там, де ніколи не було дороги, де було безлюддя, він готовий зробити все, щоб тільки цей народ знайшов дорогу. Тобто дорога немовби розвертається перед народом, коли він почне повертатися. І тут дуже важливо бачити цю співдію, до якої закликає Господь свій народ, щоб вони були готовими вийти, а тоді Господь почне свою місію, своє втручання в цю історію. І тоді навіть дикі звірі, про яких попередньо згадувалося, вони будуть також прославляти Бога, і більше того, вони будуть ті, котрі не зашкодять народові жодним чином. І цей народ, якого Господь для себе вибрав, який Господь для себе створив, він почне прославляти Бога. І таким чином ці слова Ісаї, хоча сказані в дуже складний період для Ізраїля, в період, коли вони не мали свого царства, не було, скажімо, жодного її утворення державного, вони не могли захиститися перед тодішньою Вавилонською імперією, але Господь каже, що я вас звідси виведу. Хоч яка би не здавалася зараз ця темною, ця ніч, ці випробування, але все рівно я є той, котрий вас ніколи не залишить і допоможе вибратися, і ви побачите дорогу, тільки тому, що я є з вами. І таким чином наша надія, вона завжди залишається на того, хто все створив, хто все дає і котрий готовий нас витягнути з найбільшої темряви і ночі.